Друзі, ну, говорячи про цю мініатюру, яку ми ще не бачили, давайте відверто. Ми ж є свідомими того, що геть далеко не багато українських сімей, які прожили разом 10, 15, 20 років, наважуються на подібні експерименти. Тому зараз я прочитаю вірш, який, на мою думку, є класикою консервативного сімейного життя і є достатньо близький набагато більшій кількості українських сімей. Чекала я тебе з роботи, і все так палко уявляла. Свічки по спальні запалила, білизну сексі одягала. Скропила тіло тим парфумом, в якому доля феромонів. Зробила спальню секрет-румом, змастила кремчиком долоні. Коли зайшов ти до кімнати, вімкнула краще із бітлів. Хоч пізно, та не хочу спати. Хочу, щоб ти мене хотів. Ти роздягнувся блискавично, давай, цілуй мене без тями. І я цілий день чекала, любий, того, що буде зараз з нами. Пірнув під ковдру ти нестримно, і вкрик я спраглими устами. Та не торкай мене, паскуда, тими холодними ногами! Жінки не дуже люблять чоловіків із холодними ногами, тому тримайте двох з гарячими серцями! Гітара Сергій Полупан, вокал Володимир Жогло, музика варіати шоу! Добрий вечір, зутесики, скучу з вами страшенно. Давайте аплодувати гучно-гучно один одному вам, чомкі, мовкі, оприски. Трошки плескай. О. Добре. Друзі, в наступній пісні є одне слово. Я впевнений, що ви самі от здогадаєтесь, що це за слово, і підспіваєте мені от по той бік екранів. От, словом, пісня про не таких, як ми. Хто прибирає в хаті і сам, па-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 па, і часто ходить на базар, па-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 па. Зарплату він приносить всю, і жінку слухає свою, а ще не курить і не п'є для жінки. Ідеалом є піт! Па-па-па-па-па-па-па. Па-па-па-па-па-па. Блу! Па-па-па-па-па-па. Чиник! Па-па-па-па-па-па. Піпка! Блу! Чиник! Дякую! Слухайте, дуже приємно. Бачите, як в залі от, аплодують і співають. Дуже приємно дивитися, що є пари в залі. От, до речі. Де чоловік слухає пісню і не сміється, а жінка збоку. Ой, дякую вам. А продовжуємо далі. Друзі, ні для кого не секрет, що виховання матері дуже відрізняється від виховання батька. От бачите, трошки є різниця. Тому наступна пісня про відмінність виховання матері і виховання батька. Дитячий плач цілий день в квартирі не стихає, а батько в хаті один робити, що не знає. Щоби дитина мала вела себе тихенько, бо у планшеті просто сіла батарейка. Ой-яй-йо, батарейка. Ой-яй-йо, батарейка. Дякую! Друзі, в сімейних стосунках, з власного досвіду скажу, треба слухати один одного, а не порад експертів збоку. У жінки десь на днях заграв один гормон, і чоловікові сказала, щоб вставав і робив ремонт. І чоловік почав і думав робить, як треба. Він шпаклював і малював стіни в кольорі неба. Але про всяк
жінка експерта привела. Він міг би сам, зробив би сам, та те ще на думка треба. Ну бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, бо без неї ніяк. Ну бо вона краще знає, тому без неї ніяк. Дякую! Пані та панове, вокал Володимир Жогло, гітара Сергій Полупан, музика варіати шоу!